Всім привіт-привіт! Це відео для тих, хто купив ось таку шнягу в Аврорі, але вона не працює. Вона якась ніби срібна, я хоч і розмішувала, було вже відео попередньо, ви його вже бачили. І, ну, коротше, коли її ось так мішаєш, ось цю гель-фарбу, то вона ніби стає срібна, коли наносиш на нігті, то цієї срібності недостатньо, або вона просто стирається разом з липким шаром. Тому сьогодні будемо щось робити з цією шнягою. Ця баночка стоїть у мене з цим гелем. Давайте щось будемо сюди підмішувати. Я спочатку думала, може, втирку сюди підмішати, але пізніше я вирішила зробити з авроровської шняги заміс з авроровськими штуками. Зараз будемо щось це доводити до діла і щось з нього робити, щоб можна було його використовувати. На початку я думала, можливо, взагалі викинути ось цю рідину, але пізніше так подумала, спочатку спробую туди хоч щось підмішати, а тоді вже, якщо воно не буде просихати, не буде виходити, тоді я його просто викину. Але давайте починати. Ось такі в мене є блискітки новорічні, це в нас буде такий заміс вже до Нового року, щоб можна було одразу користуватися, брати таке щось срібне, симпатичне, новорічне. І ось такі в мене є всякі присипушки різного кольору, також вони з Аврори. Я не знаю, чи вони для рукоділля, чи вони, ну, коротше, якісь блискітки. Вони коштували копійки, десь там в канцелярських товарах я їх брала, якщо будете шукати, не в манікюрних. І я сюди додаю 2 ось таких пушери насипала і розмішую зубочисткою. Зубочистка тоненька, краще брати зубочисткою, то все розмішувати. Якщо будете апельсиновою паличкою, ну, баночка маленька, 5 грам незручно, і тоді багато на неї налипає і залишається, коротше, там. То я все підмішую ретельно, тут треба перемішати, запах не дуже приємний, запах цієї фарби, ну, ніби це не фарба для нігтів, а фарба якась для підлоги. Перемішала все ретельно і бачу, що мені того недостатньо. Додаю поступово ось ці блискітки, щоб просто не переборщити, і вона не була занадто густою. Мені потрібна консистенція така доволі щільна, але щоб вона нормально наносилася, щоб не були такі якісь шматки, які негарно розрівнюються. Подивіться, як воно симпатично виглядає, симпатично новорічно, але все одно рідкувато, і я думаю, напевно, ще додавати. Якщо ви взяли таку саму фарбу і не знаєте, що з нею робити, то, ну, бачите, це відео буде вам як знахідка. Тому що я повторюсь, можете подивитися попереднє відео, огляд, я намагалася нею працювати, але просто зі злипким шаром це срібний цей ефект просто стирається, тому вона не підходить і мені не подобається, недостатньо. Тут я вирішила протестувати на власному нігтеві, що я тут намішала, щільність. Дивлюся, в принципі, нормально, якщо вам невеликої щільності треба, то можна залишити. Якщо хочеться ще щільніше, то треба ще додавати якихось блискіток. Що я зараз буду робити, мені цього недостатньо, воно напівпрозоре. Тому беру пушер, пушером це дуже зручно насипати, накладати і дуже зручно, коротше. Я думала, що ось ці хлоп'я, блискітки будуть якимись крупними, але вони якось вмішуються, розбиваються в гелові і отримується якась рівномірна, ще доволі таки нормальна текстура. Подивіться, запах не подобається мені, ну нічого, вже я взяла цю штуку, не пам'ятаю, скільки вона коштувала, ця фарба. Зараз, до речі, я їх не зустрічаю в Аврорі, їх просто немає. Можливо, в ваших Аврорах є, напишіть мені в коментарях, може, у вас є, бо в мене немає. На сайті я також не дивилася, та і дивитися вже не буду, бо, ну, коротше, не сподобалось мені. Є ще ось такі, також з Аврори в мене новорічні голографічні блискітки, і також ми сюди їх мішаємо. Ну, у нас буде знову сьогодні такий суто авроровський двіж, суто авроровський заміс. Заміс з гелю авроровського декоративного
з блискітками з Аврори також до цього гелю. Трошки додаю поступово, дівчата, завжди, коли ви робите заміси, запам'ятайте, що завжди треба всього потрішки додавати. Розмішали, подивилися, взяли ось так пензлик, як я попередньо робила, нанесли туди, протягнули, розмалювали або на якусь тіпсу і подивилися, достатньо вам тієї щільності чи ні. Бо якщо одразу дуже багато насипати, то теж воно буде не кайфово. Таких трохи менших і трохи більших туди додаю. Якби вона була прозора, можна було б чисто з цих голографічних зробити. В принципі, фантазія це вже ваша, заміси можна робити самостійно, які ви забажаєте. Ретельно, як ви бачите, знов то все перемішую і буду знов таки тестувати, дивитися по щільності. Але мені таки все одно воно рідкувати. Доволі таки багато тут того матеріалу. Тож, в принципі, якщо заміс вийде, то вистачить його надовго. Якщо ви робите заміси, то можна зробити будь-які заміси, які вам забажаються. Якщо ви не бажаєте окремо купляти, якщо не знаходите таке, як потрібно, але у вас є якісь там хлоп'я, якісь блискітки, з якими ви хотіли б зробити такий декор, якийсь новорічний чи просто декор. Ось тут трохи відволікусь, подивіться, тут вже нормальна консистенція, доволі вона мене влаштовує. Я на прозоро ще наношу ось цю гелеву тіпсу, це гелева тіпса, розмазую його, все розтираю і більш-менш нормально все виглядає. Залишилося тільки просушити і подивитися, чи нормально вона буде просихати ця штука, бо я не знаю, чи то просто блискітки наверх піднімалися, вниз стиралися, чи воно не просихало нормально, я вже, якщо чесно, не пам'ятаю. Зараз з ось цими блискітками вмішаними я просушу і подивимося, чи не будуть вони разом з серветкою просто стиратися, залишатися пігмент і так далі, чи воно придатне до наших новорічних манікюрів, адже вже залишилось зовсім трішки до цього свята. Просушила, я беру спеціально навмисне ось цю серветку біленьку, звичайну, паперову, знежирювач і протираю, щоб вам наглядно показати, що відбувається. Нічого не відбувається, це означає, що воно суперкласно все просушилося і гарно тримається, тобто заміс у нас вийшов обалденний. Я ще намагаюся його відідрати, воно ще дуже гарно тримається, подивіться, від гелевої тіпси воно взагалі у мене не відривалося. Але я чомусь вирішила ще сипанути туди одну лопатку цього пушера. Про що я далі трошки пошкодувала, не те, щоб я його зіпсувала, але консистенція стала густіша. Нічого, зараз ви далі все побачите. Хочу вам сказати, що заміси можна робити будь-які, навіть ви можете 5-грамовки пусті якісь баночки купити окремо, вони коштують недорого. Налити туди гелю, стільки вам потрібно, можете 15-грамовку взяти і розділити на 3 баночки, на 4, можете поменше замісити, ніж по 5 грамів продаються, вони в основному ось таких по 5 грамів. І зробити різнокольорові якісь заміси. Додавати можна будь-що, ось такі блискітки крупніші, блискітки дрібніші. Можна додати туди ще для переливу втирочки, також буде класно виглядати. І таким чином можна зробити свої заготовки. Якщо не хочеться, то тоді, звісно, можна піти купити вже готові намішані. Також є багато варіантів, але іноді буває таке, що не знаходиться те, що бажається. Так, і тут, дивіться, я вже то все підмішала знову ж таки, і поруч зараз протестую. Ось те, що я вам казала, воно стало ще густіше. Ось таким рівним шаром воно не так класно наноситься, як попередньо, те, що я намішала кількість, але якщо робити розтяжку, густіша така консистенція буде класна, адже ми одразу беремо більше цих блискіток і тоді пензликом їх просто розтягуємо, щоб в нас було достатньо з першого разу щільності і не треба було по 5 разів там підсушувати, по 2-3 рази і робити ту розтяжку, щоб щільність була яка потрібна. В принципі, все норм і все класно, я задоволена.
На відміну від гум-гелю, який ми з вами тестували з Аврори сьогодні, до речі, ви мені також написали в коментарях, що з ним робити. Я порадила просто викинути, бо він не просушувався просто-напросто. То з цією гель-фарбою декоративною все ж таки нам вдалося щось зробити, і ми можемо її не викидати. Трішки блискіток, і ми маємо прикольний новорічний ось такий декор. Ну, а тут, як ви бачите, я знову намагаюся її, думала, воно як гель просто відлипне або відклеїться. Гелеву тіпсу я не знежирювала, я її не змочувала, не протирала ацетоном. І воно, подивіться, гарно я і гнула, і відковирювала пальцем, воно просто тримається ідеально, не відривається. Так що, якщо стоїть у вас така пляшечка, ви тепер знаєте, що робити, щоб колір був щільний. На цим все. Дякую за перегляд. До зустрічі в нових відео.